Доброго ранку, друзі! Сьогодні 29 серпня, четвер, ми раді вітати вас в етері телеканалу «Дія». З вами, як завжди, вриваємося в новий день. Ми – ведучі Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський. Маестро Руслан Шокюров створюватиме музичний супровід, та кулінарний експерт Чава Бакуш вже генерує смачні ідеї для сніданку. Доброго ранку! Доброго ранку, друзі! Що приготуємо? Ну, сьогодні приготуємо такий відомий суп літній з томатів, який називається гаспачо. Круто. Супер. І будемо запікати перці, і будемо потім їх маринувати. Ідеально, вже в передчутті. Ну, а наша журналістська команда приготувала чимало цікавих матеріалів, які зроблять цей ранок незабутнім. Тож сьогодні зазирнемо до кав'ярні, котру відкрила дружина Азовця. З'ясуємо, чи корисно працювати на пенсії. Поцікавимось, як проєкт «Ветеранська хата» перетворює ветеранів на фахових психологів. Експертка-підліткологиня підкаже, як налаштувати дитину в непростому віці на навчання. А координаторка проєкту «Вчися вухами» від «Смарт освіти» розкаже про новий аудіокурс історії Криму. А ще дізнаємось про акцію «Стіл пам'яті», що нині відбуватиметься у закладах України. Адже сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Пам'ятаємо загиблих та дякуємо живим захисникам України. На календарі 29 серпня цього дня 1831 року англійський фізик-експериментатор Майкл Фарадей зробив відкриття, що змінило сучасний світ. Пам'ятаю, що це якось пов'язане з електрикою, але деталі зараз не згадаю. Ой, я тобі зараз підкажу. Він відкрив явище електромагнітної індукції. Це стало сенсацією, і невдовзі 97 наукових установ світу обрали його своїм почесним членом. Знаєте, що мене дивує найбільше? Що у першій половині 19 століття була вже сотня наукових установ. Вік живи, вік дивуйся. Про інші події з історичного минулого цього четверга у нашій традиційній рубриці. Цього дня 1883 року в Канаді продемонстрували першу електричну плиту. Пристрій, який нагрівався струмом, створив канадський винахідник Томас Ахерн. Він презентував його одразу в дії, приготувавши вечерю у готелі «Віндзор». Відвідувачі були у захваті, а у пресі тільки й було мови, що про електричну плиту Ахерна. 29 серпня 1561 року було дописане Пересопницьке Євангеліє, найдавніший з відомих перекладів канонічного тексту Біблії староукраїнською мовою. Над рукописною пам'яткою 16 століття, яка існує лише в єдиному екземплярі, працювали 5 років. Спершу у Дворецькому монастирі, потім у Пересопницькому. Текст Святого Письма написаний на пергаменті чорним чорнилом і червоною фарбою. Обкладинка виконана з дубових дощечок, що обрамлені в оксамит. Пересопницьке Євангеліє вагою понад 9 кілограмів складається з 482 аркушів. Щороку 29 серпня світ відзначає Міжнародний день дії проти ядерних випробувань. Своєю резолюцією його заснувала Генеральна асамблея ООН, а от ініціатором став Казахстан. Усе тому, що 29 серпня 1949-го на Семипалатинському полігоні країни свою першу ядерну бомбу випробував Радянський Союз. Загалом, упродовж 40 років на цьому полігоні були проведені сотні наземних та підземних ядерних випробувань. І це попри те, що за 70 кілометрів жили люди. Як наслідок, онкологічні захворювання, новонароджені діти з фізичними вадами та неврологічні хвороби. Від 1945 року в світі були проведені понад 2000 випробувань ядерної і термоядерної зброї. Свою музичну кар'єру він розпочав іще в дитинстві. Зрештою, став одним із найуспішніших виконавців в історії поп-музики. Його диск «Триллер» вважають найбільш продаваним альбомом усіх часів – понад 100 мільйонів примірників.
За нього співак отримав аж 8 статуеток Гремі. 29 серпня 1958 року в Індіані народився співак, танцюрист та автор пісень Майкл Джексон. 29 серпня – День пам'яті захисників, котрі загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Дата започаткована на згадку про одну з найтрагічніших подій у сучасній українській історії. Саме цього серпневого дня 2014 року підконтрольні Кремлю війська підступно розстріляли колону українських захисників, які потрапили в оточення під Іловайськом у Донецькій області. В Іловайському котлі, що мав би стати зеленим коридором, загинули 254 бійці. А яким буде 29 серпня 2024 року, залежить від кожного з нас.